Із нову новини у файному ранку вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі в селах Вигода, Озеряни і на хуторі Хоми з 9 до 16. У Бучацькому районі в селі Пилява з 9 до 16. У Гусятинському районі в селах Тутурів, Емелівка, Котівка, Оришківці з 9 до 17. У Збаразькому районі в Збаражі з 10 до 13. У селах Залужжя, Вишнівець, Нижні Луб'янки з 9 до 16. У Зборівському районі у Зборові, Залістях, Карабівцях з 10 до 16. У Козівському районі в Конюхах з 10 до 17. У Кременецькому районі у селах Сапанів і Хотівка та в Почаєві з 10 до 17, у Лановецькому – у Ланівцях з 9 до 16, в Монастириському районі – у селах Олеша, Красіїв та Монастириськах з 9 до 16, у Підволочиському районі – в селах Пальчинці, Меден, Галущинці, Новосілка з 9 до 16, у Підгаєцькому районі – в Юстинівці з 9 до 16, у Тернопільському районі – у селах Петриків, Козівка до 24, у Чортківському районі – в селах Тарнавка, Сусулівка з 9 до 17, у Шумському районі – в селах Бірки, Обич, Цецанівка з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сім спортсменів беруть участь у відкритому чемпіонаті Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи. Сьогодні останній день змагань. Спортсмени виконують довільну програму. Переможців нагородять о 16-й годині. Змагаються 8 збірних команд зі Львова, Хмельницького, Рівного, Червонограда, Кропивницького, Харкова, Білої Церкви і Тернополя. У кожній команді по 10 учасників, вік від 2004 до 2012 років народження. Змагання розпочалися вчора. Більше дивіться у сюжеті. На брусах виконує вправи Ніка Воронцова, яка 3,5 роки займається гімнастикою. Її тренер Тетяна Геращенко, яка у 1985 році розпочала тренувати чемпіонку України Інгу Шкарупу. Я виконую обов'язкову програму «Прилюбзин, стойку, пересмих, оборот, посоєснення, оборот, бланш». Оцінює виконання вправи Ніки Воронцової та гімнасток головний суддя змагань, старший тренер відділення спортивної гімнастики Ірина Гейна. Ніка 13-0. Вона зробила всю програму другого дорослого розряду з обов'язкову програму. І досить непогано. Максимально це буде 14-0. Вона і там свої помилочки були невеличкі, додала. А так вона досить непогано зробила цю вправу. 9-річна Юлія Шаблій виконує вільні вправи. За виконання отримала 10 балів із 13,5 можливих. Рендат фляк сальто, переворот сальто і рендат три фляки. Рендат – це колесо, але на дві ноги з розбігу. Гімнастка Софія Бондаренко приїхала на змагання з Кропивницького Кіровоградської області, виконує вправи на гімнастичному коні. Судді її виступ оцінили в 11 балів з 12. Я виконувала опорний прыжок. Треба розбіг зробити і на місце пригнути, і на стіл перепригнути. Про проведення відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи розповів директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Виконують діти обов'язкову програму. В спортивній гімнастиці кожен розряд спортивний має свою обов'язкову програму. Є обов'язкова програма для 3-го дорослого розряду, 2-го дорослого розряду, 1-го дорослого розряду. Відповідно, діти до нього готуються. Вони отримують певну кількість балів. За результатами обов'язкової довільної програми, вона сумується і визначається переможець. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Відкритий чемпіонат Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи в Тернополі проводять з 2010 року, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського Андрій Рибак. Тернополянка Інга Шкарупа – майстер спорту міжнародного класу, бронзова призерка чемпіонатів Європи та світу, багаторазова чемпіонка України. І далі про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 15. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 немовлят – 4 хлопчики і 3 дівчинки. Про це нам повідомила дитяча медсестра Наталя Фігурська. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 8 немовлят – 3 хлопчики і 5 дівчаток, повідомила чергова акушер Марія Іванець. За словами медиків, усі немовлята здорові.
на завершення про погоду. Сьогодні в області і в Тернополі буде хмарно з проясненнями, без опадів. А вранці туман видимістю від 200 до 500 метрів. На окремих ділянках доріг спостерігатиметься ожеледиця, вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря 10-12 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск новин о 13:30. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше.